Нова серія ДТФ-принтерів від бренду Compact вже доступна в Україні. Представляємо вам високопродуктивний комплект обладнання для ДТФ-друку Compact Prestige 60 шириною друку до 60 см. Надійний і швидкий принтер, зроблений на базі двох друкуючих голів Epson i3200 та управляючій електроніці Hosson, забезпечує чудову якість друку швидкістю до 20 погонних метрів за годину. На вибір є два види сушок – компактна для економії простору та більша модель з автоподачею порошка, вакуумними валами та більш довгою пічкою, що забезпечує максимально стабільний процес запікання плівки. Обладнання з високою швидкістю видає чудову якість зображення і може задовільнити потреби навіть у великих об'ємах друку. Compact Prestige 60 – це надійне обладнання для заробітку в індустрії ДТФ-друку.